Рідне село Лікіцари на тлі полонини руної зобразив на полотні художник Володимир Павлишин. Назва роботи – «Зоропад». Митець каже, неодноразово бачив це неймовірне природне явище і нарешті вирішив передати його на полотні. Щоправда, не зовсім так, як бачать його інші. Людина, де відтворює, ну, час відтворює в своїх роботах, це річ така, ну, зрозуміла тільки, коли побуваєш в певному місці, в певний час. І можеш це відтворити. Тобто це має пройти скрізь душу, мабуть, так. Якщо духовна людина збагачена, і вона відчуває той настрій природи, вона може тоді передати. Особливий настрій та особливі емоції передав на полотні і Сергій Біба. Художник не зраджує своєму улюбленому жанру вже багато років. Каже, перебуває у постійному пошуку та ніколи не припиняє вчитись новому. Я пережив пейзаж, натуру. Воно цікаве, звісно, воно дуже цікаве, воно надихає і так далі. Але я вирішив трансформувати ці всі речі, ну, через свою певну призму. Пейзаж. Якщо ви звернете увагу, той ж самий пейзаж, але він є, знову ж таки, він має певний такий мій певний внутрішній погляд. Абстрактні роботи, пейзажі, портрети, скульптури. Всього 134 роботи представили на виставці у Києві «Закарпатські митці». Присвятили її визначному ювілею Спілки художників області. Виставка, як бачите, вона присвячена 70-річчю нашої організації, яку ми святкуємо цього року. Вона святкується в три етапи. Перший етап відбувся саме в день заснування спілки, 18 серпня 16-го року у місті Ужгороді, у музеї Бакшая, де треба бачити хоча б декілька робіт. Но ми старалися для того, щоб заповнити ці об'єми виставкового залу, представлено, ну, від кожного автора майже по дві роботи. Ну, не від всіх, але в більшості по дві роботи. Тобто це вже можна зробити якийсь певний висновок про роботу художника, чим він на сьогоднішній день дихає, що він робить, що він творить, які його теми цікавлять, що його турбує. Хоч у кожної роботи свій характер та свій особливий зміст, об'єднує їх одне – натхнення для творчості автори черпали зі спільних джерел. При цьому зберегли чистоту народного мистецтва, непорушну гармонію природи і народного життя. Зберігся, хоча течії виникають кожен день нові і нові течії. Наша спілка художників, хоч і по різних течіях, художники працюють, і все-таки можемо спізнавати, що це закарпатський дух. А це дуже важливо. Має своє лице закарпатська організація спілки художників. Закарпатські художники, закарпатська організація, взагалі, вона от, хоч у нас не сильно велика чисельно, але дуже потужно творча. І я вам скажу, що це, що почалося з часів Мабдірделі і Бакшая, бо вони заклали основи ці, розумієте, і мені приємно, що закарпатські художники, вони завжди в творчому пошуку, вони завжди відбуваються на пленерах, вони приймають активну участь в житті культурному Закарпаття, вони виставляються і в нас, і за кордоном, розумієте, і кожен хоче сказати своє слово мистецтво, це дуже важливо. Разом з тим, зберігаючи традиції своїх класиків – і Бакшая, і Ерделі, і Кондратовича там, скажімо так. Нині Закарпатська організація Національної спілки художників України налічує майже сотню митців. Хоч усі вони – послідовники Бакшая та Ерделі, та вже мають і особисті погляди на мистецтво та світ. Вони зберегли пошану до духовної спадщини. Водночас вловили ритм сучасного життя, вважають мистецтвознавці та колеги по перу. Школа, вона завжди відрізнялася від інших шкіл в Україні. І те, що сьогодні художники Закарпатської обласної спілки художників представили роботи, це свідчить про те, що закарпатці працюють, закарпатці творять і закарпатці підтримують ті традиції, які в них були. Закарпатські художники ніколи не припиняли творити та дивувати шанувальників мистецтва. Цього разу оцінити роботи майстрів пензлі срібної землі кияни та гості столиці матимуть змогу впродовж 10 днів.